Наслідки капітального ремонту міжбудинкових проїздів на вулиці Достоєвського, 3 і 3А, довели містян до відчаю. Люди запевняють, що штукатурка на будинках почала руйнуватися на очах. Вимагають, щоб підрядник продовжив ремонтні роботи. Представники тимчасової депутатської контрольної комісії намагалися прояснити ситуацію. Щодня на людей чатує небезпека у вигляді шматків сухого бетону, що обвалюється з будинків, та обірваних ліній електропередач. До того ж, непокоїть мешканців розритий дитячий майданчик та відсутність сполучних доріжок. І це зовсім не повний перелік. Вон дивіться, доріжка одна сторона, до дороги Достоєвського немає, в сторону дітям школи немає. Коли почали, ступеньки не зроблені. Коли почали робити, це все взагалі завалилося, бо ця каналізація взагалі загнила це все. Цю всю кладовку розбили. Спочатку, розповідають люди, зверталися з ініціативою капітального ремонтування міжбудинкових проїздів до місцевої влади. Ми йшли з бумагами, ми йшли в департамент, ми йшли на прийом до міського голови. Йшли 2 рази на сесію, 12 годин ночі прийшли, поки не приймалося це рішення. Депутати з міського бюджету виділили необхідну суму і зі свого боку виконали всі умови, переконує голова депутатської контрольної комісії Володимир Бишлей, який разом з іншими членами групи прийшов, щоб перевірити, у якому стані будівництво та чи відповідають витрати кошторису. Як виявилося, роботу до кінця не виконали. Мешканці й надалі скаржаться. Так, значить, до головного слідчого управління не закінчена робота. Доріжка до мусорного, вихід на Достоєвського, он тут не закінчено, де кладову, де двері мають поставити. Бо тут, коли почали плитку ставити, усе обрушилося, вони поставили, повністю заливали площадку, за свій рахунок фірма робила. Голова тимчасової депутатської контрольної комісії Володимир Бишлей пояснює ситуацію так. Суть ситуації полягає в тому, що цей об'єкт фінансувався з двох джерел. Перше джерело – це бюджетні кошти територіальної громади, міські кошти, це 85% загальнокошторисної вартості і 15% – це дільова участь мешканців. Як виявилося, мешканці вулиці Достоєвського ще не виплатили своєї частини, оскільки чекають на остаточне закінчення ремонту, а підрядник не може продовжити роботи. Запевняє, взявся за виконання робіт за власний страх і ризик, а потрібно вже віддавати банку кредит. Просто є жителі, які не хотіли після заміни комунікацій ходити по болоту, і вони звернулися до мене, як підрядчику, допустимо. Можеш зайнятися цією пліткою? Я говорю, можу зробити цю плітку, і ми договорились з ними, і тому я почав раніше. Ну, а договір вже було на розгляді в департаменті. Да, тут є недороблено, але я не можу доробити, бо в мене немає грошей, мені треба вернути за матеріал. Члени ініціативної групи на чолі з депутатом Володимиром Бишлеєм спробували прояснити ситуацію і перевірити дані згідно з документацією. Коли ви роботи почали як підрядник? Десь в листопаді, десь кінець, так, під листопад. Десь. Оця людина звернулася в обличчі мешканців. Дивіться, яка цікава ситуація. Це теж дуже добре, що чиновники так оперативно реагують. 15 грудня заява поступила. 15 грудня заява поступила. Грудня 17 року. Договір підписаний 19 грудня вже. Акт виконаних робіт зданий 22 грудня. Як зданий, як ніхто не приймав. Мешканці обурені, оскільки багато часу оббивали пороги вищих інстанцій. Для членів ініціативної групи незрозумілим є два моменти. Для мене здивуванням було насправді, що мешканці, які живуть в цьому великому мікрорайоні, навіть не знають, що вони мають здати більше 150 тисяч гривень для того, щоб завершити цей об'єкт і покрити свою дольову участь. Також насторожує те, що цей об'єкт фактично був укладена угода і зданий в експлуатацію буквально за там 5 днів, чого практично нереально є, тому що тут об'єми зроблені величезні. Член ініціативної групи Андрій Ілюк каже, поспішних висновків робити не можна. На те є причини. В 2017 році були внесені зміни щодо співфінансування. Ну, це така ймовірна, можливий корупційний механізм щодо, тому що це фактично, якщо ремонтні роботи відбуваються за цією процедурою, то уникається система ProZorro, і відповідно ми не можемо контролювати, щоб цей механізм відбувався чесно. Я вважаю, що потрібно зараз вивчити ситуацію, яка вона є, вивчити, чи немає тут юридичних порушень. Звичайно, якщо є юридичні порушення і можлива якась корупційна складова, то в правоохоронні органи передавати цю справу. Підтвердив ці слова й Володимир Бишлей. Є в нас багато запитань, і ми всі наші висновки публічно оприлюднимо на сесії міської ради перед депутатським корпусом і громадою. Іванна Бородаш, Роман Палатик, Чернівецький промінь.